Боже, я вас їсть хочеться, а тут жарить придеться. Змушують огірок світитися аж ніяк не маги, а фізики. Студенти та викладачі Металургійної академії. На науковому пікніку вони демонструють два експерименти, пов'язані з властивостями речовин. Проте малеча найбільш у захваті саме від городини, що світиться. Хіміки від фізиків намагаються не відставати. Ось що трапляється, якщо підпалити глюканат кальцію. Подивитися на наукові дива люди приходять цілими родинами. Анастасія привела на пікнік свого молодшого брата, який у своєму юному віці вже демонструє неабиякий хист до наук. Йому 11 років, він зараз в 7 класі, дуже увлекається технікою, тому ми сюди і прийшли. Безусловно, це цікаво, це все заслуживає уваження, те, що роблять люди. Окрім того, відвідуючи наукового пікніка, змогли спробувати себе у ролі пожежника. Марія, наприклад, зважилася. Проте у дівчини виникли неабиякі труднощі з костюмом. Дуже пахне. От нього прекрасно пахне. Дуже тяжелий, насправді. Ні, не хочу. Точно не хочу, ні. Утім, охочих відчути себе надзвичайником вистачало. Малеча мало не перевернула пожежний автомобіль. А для юних геніїв у музеї ракет провели лекторій. Матеріал викладався простою та зрозумілою мовою. Організатори кількістю відвідувачів кажуть задоволені. Вони впевнені, після такого заходу дітлахи перестануть ловити гав на уроках фізики і хімії та відкриють для себе цікавий світ науки. У нас сьогодні є фізика, хімія, географія, історія, фізкультура навіть, робототехніка, 3D-принтери, IT-технології. Тобто у нас абсолютно всі сфери. Звісно, це дуже ярко, дуже зрелищно. І діти, звісно, потім цікавляться, а чому так, а як воно працює? І, звісно, починають по-другому відноситися до своїм школьним предметам, цікавитися і розвиватися. Юлія Трофімова, Володимир Позняк, новини 9 каналу.